Поле, на якому загинули двоє військових льотчиків, охороняють поліцейські і військові. Місце загибелі, за словами очевидців, приблизно за 2 кілометри від траси, біля села Берегелі Красилівського району. Що саме сталося з літаком і чому він впав, наразі невідомо. Очевидці трагедії кажуть, не бачили ані диму, ані вогню. Нічого не передбачало його катастрофи. Він летів нормально. І то потім різко він, значить, почав кренити, якби вліво, і свірлом пішов донизу. Ну, ми зразу поїхали туди, думали, що може ще комусь треба, можна оказати допомогу. Ми зразу повернули і поїхали туди. Приїхали, самоліт, ну, уламки горять. То як видно було, що він вдарився в кукурузі, а уламки полетіли, а за, ну, якби по інерції полетів аж на інший кінець берега. От, він ще поле кукурузи. На місці трагедії наразі працюють військові слідчі. Вони вже підтвердили загибель двох військових, які були у навчально-тренувальному літаку Л-39. Це є учбовий бойовий літак, який не передбачений для перевезення вантажів. Виконувався учбово-навчальний політ, учбово-бойовий політ. Все, що наразі можу сказати, вся інформація уточнюється і проводиться у слідчі дії. Працює група у військовій частині. Встановлює підстави виліту літака на польоти, екіпаж, хто керував даним літаком, хто був штурманом. Причини катастрофи встановлюватимуть експерти-криміналісти. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил польотів або підготовки до них». Анна Михайловська, Віктор Кривий із Красилівського району для інформаційного випуску.